як ти свої рутини денні, вечірні змінив, адаптував? І що з цього ти хочеш залишити на післявоєнний час? З Садовим буду говорити. Куди ділося 250 мільйонів виділених франків? Для мене це було боляче. Я зараз виглядаю, знаєш, як типу проблеми білого дорослого мужика. Що ще на тебе вплинуло, що ти захотів створювати цей продукт? І я думаю, там, звичайно, мій інстаграм заблокують назавжди після анонсу цього. А в тіктоці ти так тік-тік-тік-тік-тік, подивився щось смішне, хтось танцює, хтось десь в Америці. Чим ти себе так підживлюєш? Окрім інших історій, там, з України. Ну, якось хочеться, щоб все було правильно, а воно чогось все неправильно. Полетіли? Вперед! Усім привіт! Ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сосленко. Мій гість сьогодні Ілля Кабачинський, головний редактор АІН і автор подкасту «Без оголошення війни». Взагалі, ти, Ілля, ще автор інших подкастів, але про них, можливо, пізніше. Привіт! Привіт-привіт! Ради бачити, дякую, що знайшов час. Топіки, які я хочу з тобою обговорити сьогодні. Звичайно, те, як сам ти персонально переживав і початок, і як ти переживаєш війну зараз, те осмислення від Іллі Кабачинського. Як ти і твоє лідерство допомогло команді АІНу впоратися з першим шоком війни і надалі, як ви рухалися? Цікавий феномен лідерства під час війни. Далі, звичайно, цікаво, як виникла думка, а й головне, як ти вирішив реалізувати не один подкаст «Без оголошення війни». Що тримає тебе на плаву цей складний час, що додає енергії, як ти наповнюєшся взагалі, якщо ти наповнюєшся. Це маленький такий дебріфінг. Я думаю, що від твоїх відповідей також будуть народжуватися нові запитання. Полетіли? Вперед. Кул. Перше запитання таке. Згадай, будь ласка, коли був найстрашніший день для тебе цієї війни і чому він був найстрашнішим? Я зізнаюся, я дивився попередні випуски, і коли ти задавав це питання іншим гостям, я думав, а який день виділити? Але насправді якогось такого, напевно, одного дня немає. Перший завжди, звичайно, всі називають найстрашнішим, тому що ну, повна якась неочікуваність, ти не знаєш, що робити, як правильно це робити. Але в перший день, напевно, всі мої близькі були в безпеці. Моїх якихось дуже великих друзів немає в Харківській області, Чернігівській, їх не було в Маріуполі, тому в цьому плані мені було трохи легше. Страшно було тоді, коли от, не знаю, десь прилітають ракети зовсім недалеко від тебе, чи я весь час був в Києві, але там частина команди була в Київській області, куди залітали ракети, і ти там вночі пишеш, на що ви, як там, чи коли на Позняках щось взривалося, де також живуть знайомі, близькі. В такі моменти трохи страшно, тому що, ну, ти, якби розумієш, ти нічим допомогти не можеш. Якби крилата ракета, вона собі робить свою справу, і тут нічим не допоможеш. В такі моменти невизначеності було, напевно, найскладніше і найнебезпечніше. А зараз, це вже ми з тобою в 70-му дні, як ти з невизначеністю живеш? Як ти змирився? І як ти пораєшся з нею? Що допомагає? Напевно, в мене трохи інша ситуація, тому що я журналіст, і я це все, ну, на це все дивлюся якось трошки інакше. Тобто я бачу, що відбуваються події навколо, і як громадянин України, я думаю, там, чим я можу бути корисний. Там, на початку в Києві я трохи волонтерив, там, це займало час. Зараз я бачу свою задачу в іншому, розповідати те, що відбувається навколо. І для мене, напевно, це не є якоюсь такою невизначеністю, як для інших людей. Тобто навколо мене є історії, які потрібно розповісти Україні і світу. І це важливо. І коли ми розповідаємо якісь такі важливі історії, ми бачимо відгук людей. Тому єдина невизначеність, яка прямо так сильно, звичайно, турбує, у мене в прикордонній службі тато, і я чекаю, коли він повернеться додому, щоб було спокійніше мамі. І оскільки немає визначеності, коли він зможе повернутися, то це, звичайно, турбує. У всьому іншому, напевно, я б сказав би, що моє життя набагато спокійніше, ніж у багатьох інших людей. Я, знаєш, я, коли думаю там, про свою ситуацію, про ситуацію моїх близьких, не близьких, знайомих, моїх героїв інтерв'ю,
У кожного своя, я бачу у кожного своє уявлення про те, що таке хороша ситуація зараз. Що значить в хорошій, я в достатньо хорошій ситуації зустрів війну. І в це такі шальки, знаєш, шальки. І ми хоч не хоч, як якимось чином рівняємось цим. Можливо, несвідомо. Я в цьому бачу, як взагалі я щасливий, що ти в порядку, і це класно, що ти в порядку. І твої близькі в порядку. І мені пощастило, і моїм близьким в основному, хоча багато хто з них в Чернігові знаходився, і це була жесть, але, на щастя, всі здорові. І це ж теж радість, що всі в порядку. І от тут запитання народжується, чи помічаєш ти навколо себе, можливо, і в роботі, серед ваших героїв, про яких ви пишете, оце от порівняння, кому складніше, кому легше, хто щасливіший, хто менш щасливіший. І ну, як ти до цього ставишся? Я час від часу, звичайно, це бачу, тому що скоріше люди показують це через те, що от хтось там виїхав наперед за кордон, і вони такі, ну блін, ми нічого не можемо зробити, ми не близько, або хтось каже, от там, типу, повернись живим, допоміг на 3 мільярди гривень, а я тільки на 300 тисяч, і люди, звичайно, якось там себе в такому плані заганяють і порівнюють, і точно так само якось так сталося, що в багатьох людей навколо мене все також в порядку, і вони кажуть, блін, ну нам повезло, ми вчасно змогли виїхати, у нас залишилася, наприклад, зарплата, у нас є де жити, ніхто з нас не сидів в якомусь підвалі дуже довго. І навіть для себе в мене таке порівняння виникає, чи більше виникло, коли після звільнення Київської та Чернігівської областей я трошки поїздив по місцевим селам і заїхав в село Ягідне, де люди були місяць змушені сидіти в підвалі. Ну, але якби ти чуєш слово «підвал», що воно в тебе викликає? В мене в бабусі гарний підвал, там навіть сауна, наприклад, є. А потім ми зайшли і подивилися на цей підвал, як він виглядає, і як в ньому 400 людей жило місяць з дітьми від 3 місяців і з людьми до 80-90 років. І в цей момент, звичайно, в тебе йде якесь велике-велике порівняння, що насправді в тебе все добре, і цьому потрібно радіти. І не так давно я також був в евакуаційному рейсі «Укрзалізниці». Ми їздили в Донецьку область. Команда «Укрзалізниці» допомогла мені поїхати, тому що мені так само хотілося подивитися, ну, як це відбувається, як це коли люди їдуть зі своїх домівок кудись. І там було, ну, чимало маломобільних людей, яким допомагали, їх вивозили звідти, садили на потяг цієї «Укрзалізниці», він їхав в Львів і їх там забирали. І от мені розповідали, що ну, для цих людей дуже важливо, особливо, якщо вони самі, тобто їх забирали з якихось будинків там престарілих чи спеціальних інтертантів, розуміти, що їх хтось десь чекає. І в цей момент ти думаєш, типу, блін, наскільки сильно пощастило тобі, що, по-перше, тобі не довелось нікуди їхати, а по-друге, тебе хтось десь чекає. Тому, звичайно, це порівняння є багато в кого. І, на жаль, приходиться порівнювати дуже багато. Я на крок назад тоді відступлю до твоєї персональної реакції. Ти розказав, що таке найстрашніше. А тепер питання, як це найстрашніше на тебе впливало? Багато з наших гостей, вони відчували оміння. Типу, я декілька днів нам просто читаю новини, ніхрена не можу робити, не можу рухатися метафорично. Ти оніміння відчував? Я хочу сказати, що, напевно, знову ж таки, це моя якась професійна деформація через те, що я журналіст. Я стараюся не пропускати кожну історію прямо через себе, а більше думати, як її висвітлити, щоб більше людей про це побачили і зрозуміло. Ну, напевно, як лікарі, які кожен день оперують людей, і вони стараються відкидати емоції. Звичайно, це не стається на 100%. Для мене найсильнішим були випадки, коли я читав особливо перші новини про зґвалтування жінок і дівчат. І я пам'ятаю, історію випустило видання Times про те, як жінку гвалтували 2 рази, а її дитина плакала в сусідній кімнаті. І я, ну, якби в мене, не знаю, вихована якась повага до жінок, там, дівчат, матерів. І коли ти читаєш про щось таке, ну, якби це важко зрозуміти, як взагалі це можливо.
Потім почалися історії про зґвалтування дітей, про те, як в Маріуполі викрадали дівчат. І ось ці історії, ну, дуже важко, звичайно, відпустити, і там на якийсь час ти усвідомлюєш якусь, не знаю, свою безпомічність, не знаєш, як на це правильно реагувати, що робити. Такі історії, вони, ну, на якийсь час вибивають і стається, якщо так можна сказати, якась типу емоційна яма. Тобто в тебе немає настрою там піти десь погуляти, чи включити Netflix, чи ще щось. Ти сидиш і думаєш, як, ну, якби, як це взагалі можливо, тим більше в 21 столітті. Ти ніби ж всі мають бути адекватними дорослими людьми. А тут таке стається, і це дуже важко якось усвідомити. Філософи, з якими я спілкуюся зараз, тезу про теж 21 століття, розбивають про те, що технологічно ми сильно в прориві, ми попереду, але як human beings, як люди, наша психіка і ставлення до одного, ми залишаємося там, де ми були ще у кінці 19 століття. Відповідно, це, знаєш, як видавати бажане за дійсне, як на мене. Хоча дуже хочеться за нього чіплятися. Мовляв, як же ж це так? А що тебе підтримує от ці моменти, коли ти в такі ями потрапляєш? А з огляду на те, що ти, як журналіст, багато інформації через себе пропускаєш, і так, в тебе є, я вважаю, це дуже здорово, що в тебе є цей професіональний бар'єр не проживання історії, а спробувати зрозуміти, як кут і все інше, але все одно це б'є. І запитання, як ти пораєшся з цим? Що допомагає пройти через яму? Мене, знову ж таки, напевно, вже повторюся в котрий раз, як журналіста мене надихають великі, правильні, тут важко використати слово класні, але вже які є історії, і коли я читаю, як хтось щось показав, розповів, ще більше показав світу, я думаю, значить, ну, типу, треба діяти далі, ще є дуже багато історій, які потрібно розповісти, показати, з'їздити, подивитись, бо про щось люди можуть не знати, не здогадуватися. І, напевно, дико казати такі слова, як професійний інтерес, але от, власне, бажання показати те, що тут відбувається, воно, ну, дуже сильно мене підтримує, таке бажання проводити якусь журналістику. Ну, напевно, можна так назвати. Да. Так відчувається, принаймні. Те, що ти розібрався з цим стосовно себе самого. А як цей процес відбувався у вас в команді? Чи достатньо було того, що я, Ілля Кабачинський, це для себе зрозумів? Окей, тепер там команда, давайте будемо показувати. Це наша місія зараз. Так це відбулося? Насправді потрібно віддати належне команді. Вони взагалі ніхто не знає там, не зупинився ні на один день, там не просив паузу. Треба, хто не знає, сказати, що все-таки Ayinvia – це видання технологічне. Ми раніше до війни ми писали тільки там про стартапи, технології, фінансування, але писати про це саме спочатку війни було дивно, тому ми переключилися на щось дотичне. Тобто ми там не писали, скільки росіян померло, але ми писали там, куди можна пожертвувати гроші, яким джерелам інформації можна довіряти і в якомусь такому напрямку, і потім як справлявся з цим бізнес. Команда ні на день не зупинялася, перші кілька тижнів працювали взагалі без вихідних, всі розуміли, що це важливо робити, і, звичайно, там брали якийсь час на те, щоб переїхати в безпечне місце, організувати свій побут, але, ну, всі знали, що вони, якби, напевно, ми і далі писали, знаєш, про те, що, о, тут Uber підняв 100 мільярдів інвестицій, то всі б сказали, камон, кому це зараз важливо? А оскільки ми все-таки старалися знаходити і подавати важливу інформацію, яка могла комусь допомогти, або навпаки, зняти паніку перші кілька днів, ми кожний ранок писали про те, що мобільний зв'язок працює, інтернет працює, там, типу, онлайн-банкінги працюють, ви, ну, якби, не створюйте паніку і не йдіть до банкоматів. Якісь такі речі. І команда в цьому плані дуже класно себе показала. Всі великі молодці перелаштувалися для того, щоб працювати в тих умовах, в яких нас привів Путін і його Росія. Ілля, як тобі здається, що допомогло вам як команді так себе проявити,
під час війни, то який набір ваших якостей або який спосіб відбору людей до вашої команди створив таку команду, яка ось так реагувала? Чи це, може, я зараз фантазую? Я, звісно, не буду казати, що ти фантазуєш, тому що мені приємно, коли хвалять команду АІНА. Ми дуже довго працюємо разом. У нас є дві людини, які вже 10 років в АІНі, одна людина 8 років в АІНі. Це більше, ніж я 5. Ми дуже обмежено ростемо, у нас немає там плюс 10 людей на рік, і кожна людина, яка потрапляє, у нас є якийсь такий меч взаєморозуміння один одного, всі знають, що і як потрібно зробити. Я думаю, це те, що ми ще колись давно у собі виховали, проробили, допомагає зараз всім триматися. Всі знають, що всі на своїх місцях, де треба допомогти, допомагають. І просто роблять свою роботу, це дуже важливо. Хтось робить свою роботу на своєму фронті, ми як медіа робимо на своєму. Умовно кажучи, лікарі ж не пішли з лікарень. Я не хочу, звісно, казати, що наше досягнення таке ж саме, як їхнє, але от якось так це працює. Як ви змінили формат роботи? Мене також цікавить цей організаційний розвиток, назвемо це як індустрію, всередині того, що у вас відбувалося. Прийшла війна, ви всі там якось знайшли безпеку і розпочали по-новому працювати. Які ваші робочі рутини ви змінили найбільше? Як це, який ефект це має зараз на ваш бізнес? І друге запитання після цього. Як ти думаєш, які ви з цих нових ваших форм роботи збережете після війни? У нас, скажімо так, сильно змінився фокус. Якщо раніше ми намагалися охопити чим побільше якихось індустрій, наприклад, писати про Web3 і метавсесвіт, готували великий проект про це, зараз в Україні це не те, що було дуже сильно на часі. Точно так само, якщо ти пам'ятаєш, чи звертав увагу, зима 2022 року – це запуск додатків для інвестицій. Ми про це багато писали. Звичайно. Зараз наші всі інвестиції – це повернись живим, максимум військові облігації. Ми, звичайно, сфокусувалися більше на тому, щоб розповідати про те, як працює український бізнес, щоб він міг ділитися якимось досвідом, висвітлювати, можливо, якісь проблеми, якісь поради, які можуть бути. Тобто ми максимально сильно звузили тематику до того, щоб розповідати про те, як в тому числі живе IT-індустрія, більше висвітлювати якось роботу персоналії компанії, ще менше стало міжнародного. Не знаю, насправді, чи це добре, чи це не добре, тому що, можливо, людям також треба якось відволікатися і читати не тільки про те, що коїться у нас, але вже так зробили. Насправді, якихось, напевно, прям величезних трансформацій у нас не було. Ми частіше ми зробили дзвінки з командою, щоб краще планувати якісь теми, обговорювати, де ми, можливо, не висвітлили і варто більше попрацювати, або якихось нових героїв ми знаходимо. І це от така от, скажімо, зміна. Що зміниться, коли ми переможемо? У нас було чимало проєктів, які повинні були запуститися весною 2022 року. Великі амбітні цілі. Путін їх не зламав, але через нього ми їх відклали. Я сподіваюся, що коли це все закінчиться, ми нікого не звільняли з команди, але хотіли набирати ще людей. Заморозка, на жаль, зупинилася, але я думаю, що коли ми переможемо, і це все закінчиться, ми повернемося до втілення наших планів і зможемо взяти ще трохи людей і будемо працювати в іншій команді. Нехай так стається. Я якраз хотів запитати, як хедкаунт змінився ваш чи ні, і ти дуже дав вичерпну відповідь щодо цього. Це ти розповів про те, як ви як команда адаптовувалися і як ви фокус віднайшли оновлений. А ти персонально, Ілля, як ти свої рутини денні, вечірні змінив, адаптував? І що з цього ти хочеш залишити на післявоєнний час? Окрім того, що я головний редактор трьох АІНів, тому що у нас три сайти, АІН.UA, АІН.Бізнес і АІН англійською мовою. Я працював також на радіо НВ, і у нас була з моїм другом Антоном Полянським передача «Рахуємо чужі гроші». Ми говорили про бізнес-новини. У нас була передача один раз в тиждень, яка йшла півгодинки,
Ми собі її записували на вихідних і багато сміялися, розважалися. З війною все трохи змінилося. Антон пішов дуже багато волонтерити, а я, по суті, пішов в редакцію НВ працювати спочатку кожний день, а зараз через день і вихідні. І тому тепер, якщо раніше я проводив на радіо півгодини, то тепер фактично кожний вечір зайнятий радіо, от ми з тобою поговоримо, і через 2 години в мене ефір, якщо все буде добре, з Садовим буду говорити про те, як Львів адаптується до 1 мільйона людей, що приїхали. Тому, звичайно, додалося трохи такої роботи, плюс з'явився ж новий подкаст, вже, по суті, третій у мене, і він займає трошки часу в підготовці, але там, звичайно, віддаємо належне моєму також партнеру Олександру Аврамчуку, який багато робить в підготовці, але якби я стараюсь замінити свою вбивання часу в тіктоці тепер на те, що я готую якісь пости на історичні теми чи розповідаю про те, де я був в інстаграмі, і, по суті, це такий довгий робочий день, хоча я його таким не сприймаю. Давай трошки глибше зануримося в подкаст «Без оголошення війни». Ти говорив про те, що ви вирішили дослідити, чому все так, як є, і ясність в тому, які причинно-слідкові зв'язки є і у нашої війни в тому числі, вона важлива. Для мене це також важливо. Я залюбки досліджую історію, особливо зараз, коли я взагалі не можу читати художню літературу, і мене цікавить виключно історія війни або історія війн. Що ще на тебе вплинуло, що ти захотів створювати цей продукт? Як ви до нього готуєтесь? Трошечки дай нам деталі, і я хочу, щоб наші слухачі на тебе підписалися. Дякую, да. Насправді все почалося, власне, з ефірів радіо НВ. Вони побудовані зараз так, що там немає музики в день. Ми запрошуємо людей на різну тему, від військових експертів до якихось культурних діячів, і з ними спілкуємося. В якийсь момент я подумав, що буде цікаво, якщо хоча б хтось там з авторів чи ведучих буде також змінювати тематику, щоб давати слухачам різну якусь інформацію. Я був, вчився на історика і подумав, що я можу розповідати якісь історичні теми. Знову ж таки, ми багато згадували там Будапештський меморандум. Давайте розкажемо, що це таке. Ну, бо всі знають 2 слова, а як воно насправді не знають. Зізнаюся, часто для підготовки я просто діставав свої університетські реферати і читав їх, але там вони були якісні, бо я отримав за них хороші оцінки, тому мені не соромно. І з'явилася ідея, що раз я і так готуюся і про це говорю, то чому б не зробити з цього подкаст? Але одне діло, коли, це робив би я, людина, яка там побіжно прочитає, одне діло, коли це робив би професійний історик. З Олександром я вчився в університеті, і його кар'єра якраз, власне, він історик, він займається дослідженням історії. Тому я його запросив, кажу: «Саша, так і так, є така ідея». Він каже: «Да, клас, мені буде цікаво». І він, я розумію, що він просто набагато якісніше підготує проблематику кожного питання. Я кажу: «Давай, розповідати дуже широкі теми, історію російської пропаганди, напевно, це, 10 годин треба робити. Але давай шукати якісь конкретні теми, які будуть показувати, як казав один наш викладач, що історія циклічна, і багато того, що було колись, насправді повторюється зараз». І я від себе щось накидав, Олександр від себе, його теми, звичайно, були прикольніші за мої, і ми почали про це розповідати. І насправді, що я маю на увазі, про те, що, наприклад, історія якась циклічна. Один з наступних випусків буде про те, що Крим насправді вже хотіли віджати в 92-му, в 93-му, 94-му роках. Якщо ви, як я, народились тільки тоді, то, очевидно, ви все пропустили. Було тоді, потім повторилося. Скажімо так, неожиданість, да? Там, не знаю, насправді всі так дивуються, як Європа з їхніми цінностями може так повільно реагувати. Народ, давайте згадаємо, що кусок Чехословаччини в 38-му році Гітлеру віддали просто так, і навіть не моргнувши. Насправді таких прикладів багато, і
ідея, що якщо ми зможемо людям показати, розповісти в якійсь цікавій, зручній формі, то, можливо, знаєш, десь менше буде здивувань, що чому так відбувається, десь хтось краще зрозуміє, відкриє для себе щось нове. Тому що, як виявилося, за Будапештським меморандумом ніби ніхто нас і не мав захищати вже, але з іншої сторони, Америка на 30 мільярдів хоче давати озброєння, то, напевно, все-таки захищає. Тому якісь такі були думки, і, в принципі, поки відгуки схвальні, всім подобається. Але скоро у нас буде тема, вона дуже провокаційна, і я думаю, там, звичайно, мій інстаграм заблокують назавжди після анонсу цього випуску. Будь ласка, продовжуйте робити те, що ви робите, тому що це ж просвітницький проєкт, як на мене, який дуже вчасний. Мені видається, що зараз та можливість для більшості українців дізнатися більше про те, що таке Україна, хто така Україна, яка наша ідентичність, які ми як українці, з чого складається наша нація, завдяки тому, що ми добряче з історією розберемося. Я зараз читаю книжку Лоренса Ріса «Сталін і Гітлер», і те, що я там читаю, це дослідницька книга, те, що там читаю, це ж циклічна історія. Слово в слово цитати з Гітлера у Путіна. Те, що роблять російські військові в Україні, робили російські військові в Польщі в 39-му. Так, безумовно, є ті речі, які робили європейці, які дуже схожі, м'яко кажучи, на те, як себе зараз поводять або поводили там декілька тижнів тому деякі європейці. Справді повторюється. І навіть саме знання цієї історії, бачиш, багато історій знають ці знання. Ну, вибач за тавтологію, вони це знають. Але це чомусь не впливає на велику частку суспільства. А мені би хотілося, щоб така просвітницька робота, яку ви робите, вона впливала на значно більшу частку суспільства. Такі масові знання з історії. Як це зробити? Поки не розумію, ну, давай робити це далі. Дякую, будемо продовжувати. Пішли далі. Повернуся до твого персонального переживання і твоїх персональних змін. Три подкасти, головний редактор трьох сутностей Аїно. Це багато роботи, це багато часу. Напевно, в тебе, знаєш, як є маленька можливість наповнюватися. І тоді запитання, як ти себе відволікаєш, розважаєш. Ти казав, от я там в Тіктоці був. Звучало слово Netflix. Можливо, є інші методи і способи, які для тебе, по-перше, знаєш, ти їх собі легалізував, тобто дозволяєш, не соромиш цього. І це окей. Чим ти себе так підживлюєш? Окрім інших історій там, з України. Да, я ще хотів би додати просто, що час від часу люди вживають якісь супербанальні фрази, і одна з них – це, типу, знайди роботу, яку ти любиш, і ніколи не будеш працювати. Так сталося, що я просто дуже люблю медіа, і всі проекти, в яких я працюю, вони так чи інакше, це медійні проекти. Тому, ну, якби, мені вже на 50% легше. Давайте це врахуємо. А друге, я думаю, що насправді не скажу тут чогось супервизначного. Точно так само, да, втикаю в Тіктоці. І я насправді Тікток вважаю, що набагато краща соцмережа, ніж Інстаграм. Не знаю, чого всі його так любите. Ну, а далі якась музика, кіно. Ну, навіть, напевно, я просто дуже багато сиджу в Тіктоці. Тут така чому ця мережа хороша для тебе зараз під час війни? Ну, от, наприклад, в тебе є 5 хвилин, і якщо ти відкриєш Інстаграм і, наприклад, попадеш на мої сторіс, ти будеш 20 сторіс читати про війну, і ти не відпочинеш. А в Тіктоці ти так тік-тік-тік-тік-тік, подивився щось смішне, хтось танцює, хтось десь в Америці. Все-таки в Інстаграмі я підписаний на людей, яких я знаю, і, відповідно, так чи інакше, якось ти не змінюєш повістку. І плюс, от як ти кажеш, ти любиш, наприклад, там прочитати книжку, якусь дослідницьку, ще щось. Мені з книжками трохи важче, але я просто можу, наприклад, відкривати статті на зовсім інші теми, але також якісь там економічні, там почитати. Там от сьогодні читав, як чому Європа не може так просто відмовитися від російської газу і нафти. Тобто це ніби стаття не про війну, вона якась така економічна, загальноосвітня. Я люблю щось дізнаватись на різні теми і посижу, почитаю таке. Піду подивлюся фотографії з Медгали. І отак от і десь відволікаєшся від своєї роботи.
Фактично, те, що чую, це така стратегія відволічення і не новини не військового характеру для того, щоб не продовжувати віддавати ресурси тільки на військову донатку. Окей, зрозуміло. Твої звички спортивні, їстівні, ще якісь, як зміни адаптувалися? У мене, я єдина людина в світі, в якої алергія на спорт, тому тут нічого не змінилось. Його як не було в моєму житті, так і немає. А з точки зору їжі, там для мене було дуже болісними перші, напевно, тижні війни, тому що я людина, яка звикла весь час замовляти їжу і купувати її десь. А коли в тебе немає ні доставок, ні магазинів, і ти повинен робити її сам, для мене це було боляче. Я зараз виглядаю, знаєш, як типу проблеми білого дорослого мужика. Ну, вибачте, типу, що вже так сталося. Да. Тому теж також не змінилося. І в цьому от те, з чого ми почали, що комусь краще, комусь гірше. Загалом, ну, якби Київ не найгірше переніс ці початки війни. У нас є гаряча вода вдома. Good Wine працював з якогось четвертого дня, можна було поїхати кави купити там. В принципі, майже всі продукти були. Тому, ну, напевно, мені навіть не довелося сильно чогось змінювати, від чогось відмовлятися. І саме тому десь, напевно, морально трохи легше, знаєш, це переживати, коли ти не сидів десь в підвалі, не ховався від бомб. І твоя якась рутина навіть трошечки збереглась. Єдине, що мене дуже сильно також підставляє, те, що я людина, яка любить планувати все наперед, якісь поїздки, якийсь свій інтертеймент. І у 2020 рік у мене відклалися 10 поїздок, і я ходив і всім цілий рік нив, як я не поїхав на формулу Tomorrowland, Зігіт і так далі. Цього року у нас знову ж таки були на роботі великі плани, мої якісь там особисті бажання по поїздкам, там втіленням якихось речей. І час від часу ти просто там, не знаю, гуляєш з собакою і думаєш, от блін, типу, як шкода, що знову чому від цього так приходиться відмовлятися, да, і знову винен не ти. Ти якби працюєш над досягненням цих цілей, щось робиш, хочеш їх якось втілювати, а тут бац, і ну, українці вже й біднішими стали, і проблеми у нас вже не то, щоб там знайти хороші білети кудись, а про те, щоб як перемогти. І це, звичайно, трохи так складновато, але потім ти повертаєшся до роботи, і все стає знов нормально. А чи замислився ти за цей час про справедливість? От мені зараз ти говорив, захотілося запитати, як ти до концепції справедливості зараз ставишся з огляду на 80 днів війни і на все, що ти сказав вже? Да, мені, напевно, от прямо, знаєш, таке філософське питання, я не сидів на кріслі і такий, так, давайте подумаємо про справедливість, в мене немає, але, звичайно, ну, ти в якийсь момент думаєш, чому, ну, якби, одна людина може вирішити, що має бути саме так, і поламати життя цілій країні. І у нас досі не існує якихось інструментів, інституцій, які можуть не дати це зробити. Тому що ну, це звучить як не зовсім правильно. І з іншої сторони, ти думаєш, окей, напевно, в цьому світі ніхто нікому нічого не винен. Але чому ми, розуміючи, що може бути якась така небезпека, не зробили більше для, можливо, свого захисту? Якісь от такі думки в мене виникають. Я не люблю ними ділитися, тому що я не великий експерт, але сам по собі ти якось, ну, звичайно, це переживаєш. І там ти їдеш, от, не знаю, там через якесь село, і села немає. І я собі думаю, ну, та як правильно? Просто відбудувати його. Ну, але ж там 22 хати, треба на це 20 мільйонів доларів. Можливо, краще ці 22 хати побудувати в іншому місті, зробити замість трьох маленьких сіл одне більше, побудувати там на гроші, які залишиться підприємство, дати людям роботу. Як це має бути? А ці люди вирішать, чи це справедливо, чи ні? Тому що, знову ж таки, мені подобається читати розумних людей, які говорять, найнебезпечніше, що ми можемо зробити після перемоги, це
на місці п'ятиповерхового будинку побудувати такий самий поганий п'ятиповерховий будинок, не дослідивши, чи він там треба, чи ні, чи, можливо, краще якось інакше зробити. Або коли я читаю там чи спілкуюсь з мерами міста, вони кажуть, там ми зараз 15-поверховий панельний дом построїмо, поселимо там всіх переселенців, і ти думаєш, ну давайте вбивати і так наші не найкращі урбаністичні міста. Це, напевно, не стільки питання якоїсь справедливості, але питання того, що ну, якось хочеться, щоб все було правильно, а воно чогось все неправильно. Це, як на мене, це дуже важливий топік, про який ти зараз говориш. Він для мене такий значимий. Ми з гостями, з друзями, з дружиною регулярно говоримо про те, а як же потім відновлювати, а як правильно відновлювати. Ілля, як ти думаєш, а хто знає, як правильно відновлювати Україну після війни? В мене є підозра, що в світі достатньо експертів, які хоча б дозволять не зробити неправильно. Можливо, окей, ми, ну, не, ніхто, напевно, в Європі ще з таким не стикався великим. Але знову ж таки, є якісь вже стандарти нові, як правильно розвивати міста, щоб в них було комфортно жити для людей. Мені дуже подобається ідея Слави Балбика з його проєктом про модульні будинки. Про самі модульні будинки можна сперечатись, варто їх будувати чи ні, але там є якби ідея, що гідне життя для українців, чи, ну, чи якось так воно звучить. І оце питання гідності, тому що ну, зараз набудувати 100-150-етажних будинків і всі будуть жити в сараях. Це ж не дуже окей. Все-таки в світі достатньо, навіть не в світі, навіть, в Києві є люди, які експерти в урбаністиці там, чи ще щось. І я вважаю, що потрібно робити максимально якісь групи людей, збирати, можливо, давати їм, знаєш, не от вам ціле місто відбудовуйте, а якісь невеликі пояснення, як це правильно робити. На місці розбитого заводу, який побудований 100 років тому назад, можливо, краще побудувати в 3 рази менший завод, який буде якісніший, сучасніший, не буде настільки екологічно небезпечним для міста. І тут, я думаю, що ти розумієш, про яке місто я говорю, і про 2 знищені там заводи, які були його символами. І про це ж і говорять і міжнародні експерти, що да, ми зробимо все, щоб Україні дати гроші, щоб Росія виплатила репарації, але давайте використаємо їх розумно. І от я, наприклад, нікому не розказую, як відбудовувати міста, тому що я не експерт. Але мені завжди дуже цікаво прочитати якихось архітекторів, урбаністів, які кажуть, тут краще зробити так, а тут краще зробити так. Давайте їх вислуховувати, запрошувати, розуміти. І знову ж таки, що важливо, Україна в центрі уваги, вони всі самі хочуть сюди прийти. Не потрібно платити Норману Фостеру, я думаю, за бізнес-клас, щоб він сюди прилетів. Щось мені здається, що йому самому буде в кайф придумати, здається, він для Харкова пропонував щось зробити і зробити там класну штуку, яка залишиться там назавжди. Давайте цим користатися. Економісти займаються своїм, архітектори-урбаністи розкажуть, як нам зручніше відновити міста. На жаль, тут є проблема. Це, я навіть не знаю скільки, ну, напевно, не мільйон, але десятки, сотні тисяч людей, які залишилися без своїх квартир. І вони хочуть додому. І ось тут у нас виникає найбільша проблема їхнє бажання повернутися додому і наше бажання зробити цей дім хорошим. Як тут правильно підходити і як правильно вирішувати? Я скажу тільки, що добре, що це вирішувати не мені. Бо я не знаю. Бо це дуже складно. Я з тобою погоджуюсь. Ти ж знаєш про план відновлення України, який представила команда президента? Я бачив, що він є, але прям всі пункти не вчитувався. Але я вже багато читав критики на тему купити всі вільні квартири і роздати їх людям. Окей. Ну, тоді ми зараз не будемо це обговорювати. Повернуся далі. Для мене цікавий твій урбаністичний підхід. Ти знаєш, так хочеться, щоб було правильно і класно, з чого ми і почали. Але не зовсім зрозуміло, як, тому що ні я, ні ти не знаємо це. І мені подобається твоя теза про те, що достатньо людей, які знають і в Україні, і за кордоном, які хочуть це зробити. І тоді
Англійською we have to enable them. Нам потрібно дати можливість їм це уможливити. Нам потрібно це уможливити. І тут ми переходимо до питання громадського контролю. Як це уможливити? Я з гостями говорю про феномен волонтерства і коли війна закінчиться. Волонтери можуть мати, або там лідерські групи волонтерів, очільники, не знаю, хто в бардах волонтерів сидить, можуть мати функції таких наглядачів, watchdog, наглядачів за тим, щоб відновлення України відбувалося там, як мінімум транспарентно. А яку ще роль волонтерам після війни ти бачиш, ми можемо надати, або вони можуть взяти, яка була би вкрай корисною? Напевно, ми б могли якось найбільші волонтерські організації залишати і підтримувати їх далі, але які вже будуть, можливо, працювати в якихось інших напрямках. Все-таки давайте не забувати, що в день підпису, наприклад, капітуляції Росії, війна, по суті, не закінчиться, тому що залишається багато різних якихось повоєнних проблем, починаючи від розмінування територій, яка, я буквально сьогодні прочитав, що в Київській області щодня підриваються люди на мінах, хоча їм постійно кажуть, не сходьте з дороги, таке стається, тому це великі проблеми. І знову ж таки, ми бачимо тільки от їхній якийсь вершечок, це там розмінування, а я читав якийсь час назад статтю людини, яка досліджувала ці питання, він каже, що там таких навіть військових питань, їх вагон і маленький ще візочок за ним. По-друге, звичайно ж, ну давайте не забувати, що війна – це дуже емоційно важка штука, тобто робота з ветеранами, і робота з сім'ями ветеранів, це також потрібно організовувати, і напевно, я з таким якби сильно після 14-го року, там 15-го, не знаєш, не стикався, коли були прям такі активні бойові дії в АТО. Але зараз, по суті, після війни це десятки тисяч українських військових, яким також потрібно буде реабілітація. Ці фонди можуть перейти на правильну якусь організацію, коли у них також є зарплати, що волонтери – це не люди, які зранку до ночі безкоштовно працюють, і правильно це організовувати. Можливо, знову ж таки, волонтери, які показали себе найкраще, можуть стати якимись громадськими діячами, хто його знає, піти в якісь депутати. Але я серед тих людей, які все-таки не будуть казати, що так, цей волонтер дуже багато поміг, давайте тепер він буде відповідати за весь зовнішньоекономічний блок. Нехай цим займаються ті люди, які спеціалісти і які в цьому добре розбираються. Тому якщо волонтерські організації хороші в тому, що вони вміють робити, роблять це систематичною роботою, найкращі організації, я впевнений, будуть підтримувати той самий Притула. Його підтримують не останні 2 місяці, його підтримували і до цього, тому що знали, що він робить хорошу роботу. Повернись живим так само, якісь інші організації. От, давайте так і продовжувати. Позиція зрозуміла. Позиція зрозуміла. Давайте я розверну і поцікавлюся тим, наскільки для тебе волонтерство під час війни є феноменальною справою. І що ти дізнався про людей, яких ти бачиш в групах волонтерських? Про це нове мережеве суспільство, таку горизонтальність деяку, або псевдогоризонтальність, або справжню. Як для тебе цей феномен волонтерства? Складне питання. Я все-таки підтримую більше тих, хто цим займається систематично, якісно і правильно. Тому що в якийсь момент волонтерство в Україні перетворилося на те, що в Інстаграмі хтось робить скріншот чогось повідомлення, потім хтось робить скріншот скріншота. В якийсь момент це вже 10-й скріншот, ти по ньому дзвониш, кажеш, як вам допомогти, а в цій людини виключений телефон, і в Вайбері написано «Ніколи мені не дзвоніть», тому що мені вже нічого не треба, а в мене вмирає телефон. Мені дуже симпатизує той факт, що українці вміють організуватися, швидко зробити щось, принести, скинути гроші, назбирати. Чи коли там я їздив по Києву, в перші тижні бачив, як люди збиралися і насипали мішки з піском.
Це дуже класно. Я думаю, що для України це не відкриття. Четвертий рік, 13-14 рік, ми це вже пройшли і бачили неодноразово, що ми люди, які вміють швидко разом зібратися, щоб бити ворога або пана, який вирішив, що він найпотужніший. Класно, що люди намагаються якось знайти себе і допомогти. Але, знову ж таки, чому я кажу, що я все-таки за те, щоб це було якось систематично і правильно? Бо в деякий момент, наприклад, ти спостерігаєш, як потрібно щось передати з точки А в точку Б, і бажаючих це зробити вже 73 людини. Краще б їх було 10, а інші 60 ходили на роботу. Тому що я все-таки дуже переживаю за економічне майбутнє України. От прямо я... Ну, в оці цифра 10 мільйонів людей, які десь тимчасово переїхали, виїхали з України, вона мене дуже лякає і бентежить, тому що сильно робочих рук не вистачало і до війни, тепер ще буде важче. І якщо, наприклад, хтось займається цим багато систематично, постійно хоче допомагати і знає, де себе приставити на якесь місце, класно, давайте допомагати. Але якщо точно так само ви знаєте, що ви можете заробити, не знаю, 2000 доларів, заплатити 100 доларів податків, 500 доларів скинути на волонтерську допомогу, я думаю, що ці 500 доларів будуть не менш ефективними. Я чув цифру, не буду за неї ручатися, але, власне, в європейській країні на підтримку чи на забезпечення одного солдата потрібно 12-13 працюючих людей. Із їхніх податків йдуть гроші на його навчання, екіпірування, не знаю, там автомат і кулемет, танк і так далі. Я дуже хочу, щоб в Україні було цих 12 працюючих людей на кожного солдата. І знову ж таки, волонтерство... На мою думку, в якийсь короткостроковий період може бути безкоштовним. Але якщо це довгострокова гра, це повинні люди, які повинні заробляти також гроші, у них має бути зарплата. Хто ці гроші має давати? Люди, які працюють, платять податки, віддають, не знаю, 3% своїх доходів на благодійність. Тому класно, що українці волонтерять, класно, що вони допомагають. Але якщо у вас є робота, я за те, щоб іти працювати і допомагати грошима. Я думаю, що це буде набагато ефективніше. Цілком зрозумів твою позицію. Тут хочу запитати в тебе, а як тобі українці відкрилися, можливо, трохи по-новому? Які риси про нас, або який ціннісний каркас про нас, можливо, і про себе, ти дізнався за цей час? Ти побачив за ці 70 днів, вау, ніхрена собі, оце фантастично. Я скажу, що для мене було таким приємним шоком і здивуванням, коли в перший день початку повномасштабної війни в воєнкомати і в тероборону вишикувалися черги, а потім вияснилося, що в тероборону взагалі неможливо, наприклад, попасти там. Чи ти приходиш в воєнкомат, тобі кажуть, ти не треба. Мені один знайомий казав, що він вивіз сім'ю в Європу, в безпечне місце, сам повернувся і одразу ж пішов військкомат, що типу, я прийшов допомагати. Це людина з хорошою кількатисячдоларовою зарплатою, якого, в принципі, все добре в житті, але він не побоявся, сказав, я от хочу туди піти. І... давайте будемо відвертими. Йти в Збройні Сили і їхати на фронт – це дуже небезпечно, це дуже страшно. Але скільки людей все одно туди пішло, тому що вони йшли захищати свою країну. І, коли там, знову ж таки, це якісь там опитування, чи всі там кажуть, да, ми захистимо, ми все будемо робити, це якісь слова, цифри, рейтинги, порівняння. А тут ти бачиш це все на власні очі, коли люди, йдуть захищати. Для мене це було... Напевно, якби в 14-му році, знову ж таки, я був ще студентом, я це якось не стільки відчував і розумів, зараз я трошки старший, і воно сприймається зовсім по-іншому, в тебе така приємна гордість за свою країну, коли ти читаєш розповіді людей, які в перший день зустрічали ворога, у них танки, а вони там стоять, не знаю, з автоматами і коктейлями Молотова, але вони все одно якось придумують рішення, як їх зупинити в перші дні. У мене було досить багато ефірного часу, і ми часто дзвонили в Суми.
і Суми, які зупинили танки, коктейлі Молотова і територіальною обороною. Тобто там не було якихось супервинищувачів і так далі. І пізніше навіть влада визнавала, що дійсно Суми такий став, ну, феномен, і ти думаєш, блін, ну це от козаки 21-го століття. І в цьому плані, ну, якось воно не сприймається, що от це воїн, і він має воювати. Ні, ти розумієш, що, блін, це ж такий самий українець, як ти, який вирішив, що він має зробити все, щоб не пропустити ворога. І в такі моменти, звичайно, дуже, дуже якесь велике натхнення. І я тут дозволю ще собі особисту історію, якщо захочеш, потім виріжеш. Давай, будь ласка. В цей... Мій тато, він такий вже літній чоловік, йому 59 років, але коли сталося, ну, 24 лютого, він встав і сказав мамі, що так, ну все, я йду, бо я ж, ну якби, як це, я не піду. І вона каже, що він бідний, так біг той воєнкомат, що чуть не вбився, бо боявся, що не встигне. Бо казав, що якщо я не прийду в перший день, то там такі черги, що в другий мене вже не візьмуть. І це, ну типу, я коли це говорю, в мене якась усмішка, знаєш, то те, що от люди з такою якоюсь самою віддачею це робили, ну це якось прямо... викликає дуже багато в тебе внутрішнього піднесення, і єдине, хочеться сподіватися, що наші генерали, командувачі розуміють, що в їхньому керівництві люди, які хочуть захистити свою країну, і потрібно до цього також ставитися з повагою. Скажи, будь ласка, це українці, які тебе ось так дивують, ось так, такий фантастичний наратив, ти даєш нам від своїх відчуттів про українців, таких general population, звичайних українців. А що і як робить сьогодні і під час війни влада, що тебе надихає? Мені приємно і радісно, що українська влада, верхівка не втекла з України, не переїхала в Львів, наприклад, а залишилася в Києві. Мені здається, це дуже важливий емоційний момент. Напевно, з певних причин якісь інші речі я додавати не буду, тому що критикувати владу під час війни не можна. Лише скажу, що, напевно, вони так і б мали зробити, вони б не мали тікати, і тому це просто правильне рішення, а не якесь героїчне. Але скажу, що окрім верхівки нашої якоїсь владної, у нас точно так само є верхівка якихось компаній. І приємно, що український бізнес намагається допомагати. Українські якісь приватні компанії намагаються допомагати. Дуже, скажімо так, мені імпонує, що всі, в тому числі міжнародні інститути, високо оцінюють роботу нашого економічного блоку, те, що банківська система 70-й день війни, а я все одно можу скинути тобі прямо зараз на картку банку 100 гривень, і це займе одну секунду і не зніметься величезних комісій. Тому тут, звичайно, також великий респект тим людям, які відповідають за роботу якихось, не знаю, МВС, комунальних служб і так далі. І класно, що воно все працює, як ніби, знаєш, зараз мирний час. А про погане будемо говорити вже, коли переможемо. Угу. Я зрозумів тебе. Дякую за цю позицію. Знаєш, мене цікавило, ти як журналіст розумієш теорію ефективних комунікацій, теорію пропаганди. І чи можеш ти дати оцінку, тому як держава комунікує війну з українцями і не лише з українцями? Угу. Ну, звичайно, тут, якщо не з українцями, то вище всіх похвал. 70-й день війни, Україна по всіх передовицях, президент на обложці Time, і зараз двічі. Його за нього суть, да, двічі, да. Що цікаво, останню обложку зробив фотограф з Луганська. І тут за нього зараз його голосувати як за людину року будуть. Про Залужного пише Політіко, про Міністерство цифрової трансформації, про їхні кейси пише весь світ. І вони, що також важливо, що мені подобається в цьому,
в якийсь момент українська преса почала ображатися, що наш, скажімо так, топ-чиновників говорить тільки з іноземцями. І там пройшло, не знаю, днів 40-50, вони вже почали також виходити до місцевої преси, і вони всі кажуть, слухайте, ну ми ж це робимо якби для того, що нам треба, щоб Україна була там, щоб вони давали нам зброю, гроші, донатили, допомагали. Тому ми це зробили. І класно, що вони це розуміли, знаєш, а не ходили там всякі Хмельницького, то скажімо, в Хмельницькій якісь вісті там давати. Інтерв'ю, яке українці і так викладаються наповну. Ну, я думаю, всі і так бачили, що там Зеленський промови дає там на всяких гремі. Тут, звичайно, дуже вони великі молодці. І класно, що вони виконують свою таку функцію промо України на весь світ, особливо, коли це зараз настільки сильно потрібно. Але, звичайно, в Україні є також певні політики, люди, які забагато говорять, дуже часто говорять, і чомусь забувають, що коли вони говорять про вдалий обстріл одного з села 17 разів, що це село знаходиться в окупації досі, і під обстріл попадають в тому числі і українські будинки, і тому, напевно, потрібно з якоюсь більшою етикою і правильніше про таке говорити. Я думаю, що багато хто звернув увагу, що у нас є одне місто на півдні України з дуже веселим очільником військової адміністрації, і після одного його невдалого жарту про те, що його... не знаю, про Айкос. Ну так, да, про його айкосики, а виявилося, що там не айкосики загинули, а 20 людей, на жаль, померло. Він трошки став стриманішим. Я все-таки думаю, що українській владі потрібно інколи фільтрувати те, що вони кажуть. Але якщо брати якусь загальну оцінку, то це, звичайно, 91 бал зі 100. Всі великі молодці, намагаються їхні команди працювати, допомагати, отримувати. І навіть, давайте візьмемо найпростіший якийсь кейс, це ті самі старлінки. Ми їх просто отримали за один день. Просто 150 тисяч людей зараз цим користуються, да. І це, ну, це дуже-дуже класно показує на те, що, знаєш, наші чиновники не якийсь там старий танк, який буде ходити і просити патрони для калаша. Ні, вони в різні напрямки. Ті просять зброю, ті критикують німців і вдало їх так підколюють. Тут попросили старлінки, там звідти вже приїхали джевеліни. Це показує, наскільки якась наша політична, не знаю, політичний топ сучасний, набагато сучасніший, ніж їхній. І це дуже важливо все-таки. Ми скільки років хочемо будувати сучасну нову європейську державу. Мені здається, це якраз є свідченням цього. І тут, як на мене, вдалий місточок до запитання такого до тебе, Ілля. А як тобі видається, що Україна після перемоги створить, привнесе, осмислить і дасть світу такого, що світ захоче навчитися цьому і поважати це? Я дуже хотів би, це така моя якась особисте бажання, продемонструвати світу, наскільки їхні якісь інституції повільні і дуже часто не працюючі. Я думаю, одним з перших для мене великих здивувань було те, що на Україну напали, а чи то НАТО, чи то ООН сказали, ну ми зберемося через тиждень в Зумі і зідзвонимося і поговоримо питання. Якби на початку стояла думка про те, що Україна може, ну, ледь не зникнути, знаєш, а вони будуть через тиждень дзвонюватись в Зумі. Приклад Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони, звичайно, говорять про найбільшу трагедію комунікації, втрати іміджу з часів там свого створення. Але коли я читаю про те, що вони везуть в Дніпро воду з Бухареста, вони на бензин витратили більше часу, ніж коштує та вода, яку вони привезли. Куди ділося 250 мільйонів виділених франків? Коротше, хотілося, щоб світ побачив неякісну роботу ось таких якихось міжнародних інститутів, на які ми завжди покладалися. А для України, мені здається, має бути один суперважливий такий урок. Це те, що ми в першу чергу повинні думати самі про свій захист. Класно покладатися на когось, на чиїсь гарантії. Але, як бачимо, танки з
сусідньої країни їдуть 2 місяці, а не 1 день. А нам потрібно захищатися сьогодні і зараз. Тому 2 такі якихось висновки хотілося б, щоб світ зробив. Я тобі дякую за цю позицію. І на завершення, напевно, про феномен лідерства. Ти помітив, як багато компаній роблять для перемоги України, і ви на Іні регулярно розповідаєте про найкращі приклади не лише волонтерських організацій, але й бізнесів, айтішних бізнесів, які так чи інакше допомагають, хай це будуть персональні історії лідерів цих компаній, чи прям цілеспрямовані такі сталі проекти, які ці компанії організовують задля допомоги Україні, армії, and so on. Запитання таке, що ти помітив як журналіст? Якого типу лідерство під час цієї війни, знаєш, найбільшу цінність має, найбільше користі привносить? Адже ти величезну кількість людей за цей час і побачив, і питав. От цікаво. Ну, напевно, це будуть 2 такі речі, які я виділив. Перше, це комунікації. Людям дуже важливо, щоб про них не забували, з ними спілкувалися. І чим активніше ти про щось розповідаєш, це якби показує те, що ти готовий взяти на себе якісь виклики, можливо, з ними справитися, поділитися з ними, підтримати свою команду. Для команд це дуже важливо. І навіть той самий факт, що президент звертається до українців кожний день, якраз, і давайте будемо чесними, українці дуже чекають ці звернення. Окей, спустимося на щабель нижче. Є проект «Право на поплаву», де Тарас Чмут з «Повернись живим» відповідає на якісь питання. 6 тисяч в онлайні в кожний випуск – це також дуже багато. Тобто така штука вона є. І, звичайно ж, це якась проактивна позиція, коли ти готовий щось робити, знаєш, словом і ділом, от так і виходить. Воно надзвичайно сильно цінується. Я впевнений, що команди, які бачать, як їхнє SEO, як їхні топи намагаються щось допомогти, щось зробити, вони це цінують. І той самий весь український народ, мені здається, вперше так сталося, що ми не хейтимо наших політиків, а поважаємо, тому що вони і комунікують з нами, і щось роблять. Я тобі дякую, Ілля, за цей час, за твої коментарі, за таку розлогу історії твого персонального способу зустрічі з війною, і того, як ти споглядав ваш бізнес, як він зустрічався, як ти споглядав те, що навколо відбувається, і допоміг, знаєш, нашим слухачам краще осягнути, як війна впливає на конкретного українця. Ви слухали і дивились подкаст «Як ти думаєш?», мій гість Ілля Кабачинський. Ми з вами почуємося пізніше. Дякую, Ілля. Сестри, дякую за увагу.